боремо дійсно за союзництво і коаліцію не стосовно нашої країни, а Росії. Китайський лідер Сі Цзіньпінь готується відвідати Росію, Москву для проведення саміту з Путіним в найближчі місяці. Повідомляє про це The Wall Street Journal. Цікава історія про те, що Путін вчора, коли виступав на федеральних зборах, він в зверненні сказав, що продовжує все ж таки, ну, по тим зверненням ми помітили ядерні нагнітання, ядерні погрози, і навіть призупинив участь РФ в договорі про стратегічні наступальні озброєння, тобто про обмеження ядерних озброєнь РФ та Сполучених Штатів Америки. Китай, ми бачимо, що він продовжує публічно вести справи з РФ, і окрім того, він постачає, ймовірно, що бронежилети і каски, повідомлялося. То що виходить? Вони, тобто китайці, сам Китай готові жертвувати свою репутацію заради РФ? І навіщо? І що ви можете сказати про цю коаліцію? Дивіться, Китай, він грає свою гру, я впевнений, і для нього перемога Росії, вона не є надто важлива. Для Китаю дивиться, де він може взяти вигоду, і зараз він з цієї війни її отримує. За свої бронежилети, які він дає Російській Федерації, щоб вони одягали своїх мобіків, своїх солдат, яких посилають на Україну, він отримує дешевий газ, він бере дешеву нафту. І я думаю, в нього тільки в цьому є питання, де отримати вигоду. Якби цих питань не було, вони б ніколи не підтримували Російську Федерацію. І якщо Союз побудований на таких от відносинах, де просто одній країні вигідно допомагати, щоб отримувати для себе економічні якісь вигоди, то це Союз... це не говорить про те, що Китай буде там якось, скажімо, битися за Російську Федерацію. Але все може бути, ми не знаємо, до чого Росія домовитись з Китаєм, але ми знаємо, що Китай прагматична країна, і вони будуть дуже сильно для себе всі ризики зважувати. Тому що для того, щоб розвивати економіку, якщо зараз вступити в союз з Росією, то питання тоді буде взагалі розвитку Китаю, його вплив на міжнародному рівні. Якщо під санкції попадуть його компанії, ми пам'ятаємо, одна була, попала там при Трампу декілька років тому, і це нанесло великі збитки. Китай це дуже сильно розуміє. Але при цьому він хоче залишатися великим гравцем, і він розуміє, якщо він буде на боці США підтримувати на 100% і відходити від Росії, яка є його сусідом, яка є найбільшим ринком збиту, яка є для нього таким країною, яка надає йому ресурси для того, щоб він підтримував свою економіку, то дійсно вони будуть робити вигляд, що вони її підтримують. Для нас важливо зараз зробити так, щоб Китай не поставляв туди зброю, і те, щоб Китай не війшов на якийсь глибший союз. Але я ще раз кажу, прагматична країна, і сподіватися, що він підтримує. Ми чули заяви, наприклад, про використання ядерної зброї, де Китай з Сполученими Штатами разом засудили і сказали, що ніякого застосування не може бути, і це, коли говорить, це такі два великі лідера, росіяни мають зрозуміти, що якщо вони застосують, то для них це буде мати найтяжчі наслідки взагалі в історії світу.